В школах Ивано-Франковска орудуют религиозные организации. Такое громкое заявление сделали местные активисты. Под влияние проповедников якобы уже попали с десяток школ в городе и области. Действительно ли это так и куда в таком случае смотрят педагоги и местные власти, узнавали наши корреспонденты. Шокирующую информацию о том, что в школах Ивано-Франковска активно работают религиозные организации, обнародовал местный журналист Павел Теличко. По словам активиста, сразу несколько таких структур вот уже пару месяцев проводят в школах свои уроки. Группа людей, які називають себе релігійними діячами чи якось так, невідомо, проникла у школу і проводила там уроки. На яких підставах, по сей час з'ясувати не вдалося. Вони діють, власне, безпосередньо на уроках. Або під час класних годин. І діти не мають альтернативи для проходження, ну, щоб не піти на це. По словам журналіста, серед таких організацій, як «Марія» і місіонерська команда «Бог живой». У своїй діяльності згадана спільнота використовує техніки НЛП, трансові стани, навіювання. В результаті, як вже відомо це у місті, діти втрачають контакти з батьками, переходять виключно під вплив от цієї так званої спільноти. Проводять ли такі уроки в школах і що на них преподають, ми вирішили поінтересуватися непосередньо у представителей сообщества «Как Марія». Но контактний номер телефона оказався недійсним. Всього ж, по словам Павла Теличко, представителі релігіозних організацій проводять семінари в 7 городських школах. 21-я – одна із них. Но її директор все опровергає. Ніякі громадські організації, які ви перечислили, в нашій школі уроки не проводили. Проводяться уроки християнської етики згідно навчального плану. Це і факультативні заняття, куди діти ходять, також за заявами і згодою батьків. Правда, в школі признають, дійсно співпрацюють з одною з греко-католичних церквей. Но її священники тільки готують дітей к першому причастію. І то виключно согласія батьків. Всі батьки, які були на батьківських зборах, були згідні із тим, щоб дітей священник готував до першої сповіді і причастя. В департаменті образування ніякого вмішательства зі сторони релігіозних структур в учебний процес також не зафіксували. Департамент не має жодного підтвердження існування такої ситуації. Не було ні звернення ні керівників шкіл, ни учителей, ни детей, ни батьков. Ничего не слышали об этой истории и в Министерстве образования. Я не могу сказать, про кого вы говорите, про какую религиозную организацию. Я хочу лишь запропонувати вам, если вы имеете такие факты, их нужно подать в Службу безопасности Украины и в прокуратуру. Журналист Павел Теличко по совету министра уже готовит заявление в правоохранительные органы. Лина Зеленская, Жанна Дучак, Зиновий Автанас, телеканал «Интер», Івано-Франковськ.